У лондонському музеї Чарльза Діккенса показали першу у світі друковану різдвяну листівку. Її видали 1843 року, коли у світ вийшла різдвяна пісня письменника. Вітальна картка зображує щасливу родину, що зібралася за святковим столом. Розробив дизайн Генрі Коул, він товаришував із Діккенсом. Розфарбовували і такі листівки вручну. Із тисячі примірників нині зберігся 21. Цей музейникам подарував видавець з Лос-Анджелеса.